Вікторія Попкова та Єлизавета Богнюк прийшли на гала-парад. Дівчата навчаються в коледжі культури та мистецтв на культурологів. Кажуть, люблять дітей, тому обрали саме такі образи. Сьогодні я в образі зайчика буду розважати дітей. Я дуже полюбляю дітей, та тим паче це моя майбутня професія. Я Міні-Маус. Дітям дуже подобається, я люблю з ними фотографуватись та розважати. Тетяна Безсмертна кожного року бере участь в параді. Сьогодні жінка в образі Рози із мультфільма про тролей. Всі діти дуже люблять цей образ. Він дуже веселий і цікавий. І до того ж барвистий. Організаторка Юлія Захарова говорить, що готувалися до Дня міста. Вони почали за місяць. Із року на рік це двотижневі репетиції перед Днем міста. Ось в останні дні, я так думаю, весь мікрорайон чув, як ми тут проводили репетиції. Хочеться зробити це доброю традицією, зробити так, щоб це були яскраві, красиві платформи. Розпочалось святкування з танцювального номеру, в якому беруть участь 600 танцюристів різного віку. Після офіційної частини стартував гала-парад. Рушили від вулиці Адміральської. У параді задіяні також коні та техніка. За підрахунками організаторів у параді, участь беруть понад 2000 учасників. За оцінкою начальника сектору охорони публічного порядку Сергія Ковальчука, на захід зібралось близько 4000 людей. Фінішували учасники на площі суднобудівників. Ніна Булах, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.